Це приладами датчики, які сигналізують випадку підвищення рівня концентрації чадного газу, а також природнього газу метану, який ми користуємося в повітрі. Вони відразу подають звуковий сигнал, це найпростіші прилади, і що дає можливість людям вчасно зреагувати, провітрити квартиру чи відключити газові прилади. Діти навіть розуміють, що не треба йти на кригу. Це йдуть дорослі чоловіки. Люди бачать провід, висить якийсь датчик в коридорі, ну він висить. А люди почнуть робити ремонт, їм не цікаво, що він там їм не вписується, скажімо, в інтер'єр, вони його відрізають, вони його десь там переставляють, замуровують, роблять там інші зміни, не розуміючи то, що вони себе позбавляють елементарних умов безпеки. Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Олег Горохівський, начальник відділу техногенної безпеки, управління запобігання надзвичайних ситуацій головного управління ДСНС у Львівській області. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня, Олег. Поговоримо сьогодні таким інформаційним приводом, що нашої зустрічі стали отруєння чадним газом. Я думаю, напевно, з цього варто і розпочати. Що таке чадний газ і де на нас панується небезпека і скільки людей взагалі від нього постраждали? Пане Олеже, питання, яке ви підняли, надзвичайно актуальне для міста Львова і для нашої території, за яку відповідає, за безпеку якої відповідає головне управління надзвичайної ситуації. Однак відразу хотів би внести певну корективу в тому плані, що відповідальність за справне функціонування газогосподарства покладається безпосередньо на власників, квартиронаймачів, балансоутримувачів житла та компанії, які займаються обслуговуванням газових мереж. На жаль, чи на щастя, законодавством не передбачено нагляд Державної служби надзвичайної ситуації за цим питанням. Однак це питання нас також болить, тому що ми всі мешканці Львова і розуміємо, що трагедія може статися з будь-ким. Тому ситуацію цією я володію, і якщо можна, в цьому ефірі коротко дам інформацію громадянам, як себе поводити і що таке, яка небезпека чадного газу. На сьогоднішній день ми всі маємо житло обладнане сучасними газовими приладами, сучасними електричними витяжками і сприймаємо, що раз, якщо ця колонка у нас герметична, ново поставлена, тільки влаштована, вона забезпечена, безпечний, комфортний рівень проживання і її експлуатації. Однак таке явище, як чадний газ, має дещо інший характер. Що це таке? Це продукт неповного згоряння кисню. Тобто, якщо кисень, який згоряє під час використання газового приладу, навіть під час використання там каміну з дровами чи біокамінів, він приміщення не має доступу свіжого повітря, свіжого кисню, газ, кисень вигоряє, і як наслідок цієї реакції утворюється чадний газ. Тобто приміщення герметичне, ми всі звикли жити в комфортному житлі, яке є утеплене, яке є з новими вікнами, де немає протягів, де пройшли міри там якісь будинки на певні випробування з енергоефективності, але разом з цим воно накладає певну проблему. Тобто, якщо в квартирі ви користуєтесь газовою плитою, користуєтесь газовим котлом, і при цьому герметично закриті вікна, довгий період часу не відкриваючи квартирку, не відкриваючи, не даючи можливість доступити свіжому повітрю, ви утворюєте небезпеку, яку вигорає повітря, створюється низький тиск всередині приміщення, продукти горіння, які мали б йти в витяжку, які мали б йти в котлі назовні, внаслідок того, що утворюється низький тиск в приміщенні, вертається всередину. Тому ми маємо на сьогоднішній день страшну статистику, маємо вже, на жаль, 7 загиблих. І цього року, і відповідним чином, ті цифри лякають, і ми маємо буквально минулі вихідні, таких випадків у нас було більше 20 виїздів. Як себе убезпечити в тому питанні? Перш за все, це газові служби, які постійно проводять там моніторинг цієї ситуації, проводять відповідну роботу роз'яснювальну, застерігають і просять, щоб в кожній квартирі була можливість постійного провітрювання приміщення. В новозбудованих об'єктах зараз же норми є норми забезпечення, норми безпеки експлуатації газового обладнання. Це й обов'язкова вимога, щоб був провітрювач. Це вставляється навіть в пластику вікно, вставляється така пристрій, який дає можливість притоку повітря постійно в приміщення. З однієї сторони, розумієш, це буде десь втрачатися якесь тепло з квартири, але тим не менше життя найбагато є важливіше. Найбільш небезпечним і найбільш проблематичним – це встановлення газових котлів в ванних кімнатах.
Тобто ванна кімната сама по собі, вона герметична. Це ви так. Ні, просто. Це дуже часто зустрічається в старих будинках. Угу. Там, де використовують його котель для підігріву води. Австрійські будинки, навіть ті котлини закриті є. Тобто маємо закрите герметичне приміщення, ванна кімната, де піднявся пар, де ми створили проблему утворення чадного газу і його поступлення в кімнату. Тобто в жодному разі, коли приймаєте ванну, ну, не рекомендується закривати щільно навіть двері, якщо стоїть там газовий котел. І інше питання, яке є досить суттєве, про яке ми вже ведемо не перший рік розмови, це забезпечення приміщень, де використовуються газові приладами, газоаналізаторами. Це приладами, датчики, які сигналізують у випадку підвищення рівня концентрації чадного газу, а також природнього газу метану, який ми користуємося в повітрі. Вони відразу дають звуковий сигнал, це найпростіші прилади, і що дає можливість людям вчасно зреагувати, провітрити квартиру чи відключити газові прилади. При новому будівництві, на нових об'єктах, це під час підключення газу це питання обов'язково вимагається, тобто воно вже автоматично встановлюють їх, але існуючий житловий фонд не забезпечений. І ми мали б велику радість, якщо б міська рада чи інші територіальні органи місцевого самоврядування знайшли можливість забезпечити фінансування, придбання таких датчиків для, можливо, хоча б для малозабезпечених сімей, для людей, які цього потребують, які є найбільш вразливими, тому що людське життя, ще раз повторюся, не має цінності, і перш за все ми повинні про це думати. Скільки коштує такий датчик? Ну, я не можу виступати там. Орієнтовна його вартість. Те, що я бачив буквально в наших торгових мережах, це від 300 гривень. Це прилад, який не потребує там ніяких спеціального навчання, просто вставляється в розетку і в певних місцях бажано десь біля котла встановити, щоб він міг спрацьовувати і повідомляти людей про загрози, які можуть виникнути в приміщенні. Зоні ризику тільки котел, чи ті, в кого є газові плитки? Я вже розказую історію про те, що я перевіряю, чи комфорки всі закриті, і на ніч відкриваю на провітрювання і закриваю двері в кухню. Ви робите правильно, відкриваючи на провітрювання. Так, навіть газова плита. Особливо проблема, якщо я працюю в одному приміщенні, як зараз, в принципі, в всіх квартирах, це котел, газова плита і електрична витяжка. Угу. Тобто витяжка сама по собі витягує продукти горіння, вроді би це добре, але при тому вона і витягує повітря з приміщення. Якщо немає відкритої квартирки, немає доступу свіжого повітря, ми створюємо низький тиск в приміщенні. Тобто ми з однієї сторони витяжка витягує повітря назовні, з іншого боку, низький тиск забезпечує тому, що продукти горіння з того самого котла попадають в приміщення, в квартиру. Тобто потрібно, якщо працює у вас комфорка газова, потрібно, щоб була завжди можливість доступу свіжого повітря в приміщення. Угу. Димоходи, також я знаю, що це одна з причин, що їх не причищають, і ми навіть від сусідів можемо почути цей чадний газ, правильно? Це більше проблема, напевно, незаконного втручання в димові і вентиляційні канали. Ось. Це проблема. Коли хтось робить ремонт, не розуміє, що це за ніша, що це за отвори, їх замуровують, можуть кинути якісь сміття, тоді така проблема може виникнути. Як мені друзі з газової служби розповідають, що такі були випадки, коли люди з метою збільшення площі приміщення десь там демонтували той канал, там встановили якісь меблі собі всередині. Ну, це зайвий квадратний метр. Скажімо так, то люди не розуміють цього, що наражають себе і поруч мешканці, які мешкають в цьому ж будинку, на страшну небезпеку. Тобто ми можемо собі купити цей газоаналізатор. Як він працює, за яким принципом? Ну, я думаю, що вам фахово розповідь. Ну, просто він це аналізує, правильно? Він, коли... Є датчики, які спрацьовують на надмірну концентрацію метану, газу природнього, того самого, який ми користуємося при спаленні, і чадного газу в приміщенні. Він просто там включається звуковий сигнал, який тебе людина може вчасно попередити. Я сам неодноразово тим користуюся, і неодноразово воно викликає там певне там роздратування, коли він пишить, але я розумію, що це так просто не буває. Необхідно думати про безпеку себе і своєї сім'ї. Тепер поговоримо трішки про профільні питання, такі як лід, то мінус 20, то плюс 3, лід тане, і маємо вже цьогоріч нещасні випадки, на жаль. Так, це питання, знову ж таки, цього року набуло надзвичайної актуальності. Лише за кілька тих тижнів цього року ми маємо вже 3 випадки, які закінчилися смертями потерпілих. Тобто показники лякають, показники, на жаль, дають можливість зрозуміти, що мешканці, що люди мало думають про наслідки тих чи інших своїх дій.
Лід, крига, це вона дуже небезпечна, особливо в період мінливої погоди, коли, як ви сказали, температура, то є на Йорданські свята, у нас було 20 градусів, пізніше плюсова температура. Вроді вона повинна була бути грубою, повинна бути відповідати тим можливості утримання людини, але тим не менше ряд факторів сприяє тому, що лід ламається і люди гинуть. Тут останні випадки, так, які в нас були, якщо ви запитували, це в селищі Іванівці Жидачівського району. Наш підрозділ, пожежно-рятувальна частина, отримали повідомлення навіть з медичної служби про те, що сусіди десь почули крики на воді, чули біля озера, і зателефонували. Наш підрозділ виїхав на місце, обігнавши по дорозі швидку, приїхали на місце, побачили картину, коли тонули два чоловіка, один на відстані 40 метрів від берега, інший на відстані десь близько 60 метрів від берега. Люди знаходились в одязі, в воді, в ополонках, топилися. Люди довгий період часу перебували вже в воді, і шансів, що вони, скажімо, матимуть можливість самостійно вибратися, не було. Хлопці наші, використовуючи там підручні інструменти, це драбини пожежні наші, які мали, поклали на лід, наблизилися до першого потерпілого, почали наближатися. Кидали йому кілька разів мотузку, кидали йому круг, але людина не могла самостійно скористатися нашою допомогою. Вона пішла під воду постійно. Наш начальник Карулу, який йшов перший, провалився під лід також в формі. Ми вийняли, скажімо, наші хлопці допомогли, дістали начальника Карулу безпосередньо, який займався рятувальними роботами. Але людина, яка була потерпіла в воді, він вже з води не піднімався з-під льоду. Тобто він залишився під водою. Ми тут же взяли лодку по льоду, спробували надати допомогу іншій людині, яка надалі знаходиться. Туди наші добралися успішно, змогли його виняти з води, передати медикам. Однак людина вже по дорозі в лікарню, медики констатували смерть від переохолодження. Тобто, на жаль, ці випадки не поодинокі. На днях мали ще один випадок, буквально вчора, в Самбірському районі, в селищі Рудки, коли мужчина знаходився в озері поблизу села, ніхто його не знав, що він там що він пішов на рибалити, ніхто не чув його. Скажімо, зовсім випадково люди десь почули. Він вже на момент, коли наш підрозділ отримав виклик, він до години часу перебував в воді. Тобто, розумієте, людина трималася на кризі, спробували вийти з води, але лід ламався, і він просто плавав на воді. Наші хлопці на місці прибули, надали допомогу, знову ж таки, з допомогою драбини до нього наблизилися. Начальник Карул у нас перший завжди для офіцера, він знову також провалився під лід. Його спробував добратися, дістатися до потерпілого, його надали йому допомогу, виняли, переодягнули інший жилет, тому що цей був непридатний. Тоді вже ламаючи лід, просто-напросто він в воді в формі знаходячись, в звичайній бойовій формі, з жилетом добралися до цього потерпілого, його змогли вийняти з води, передали медикам, але такий довгий період перебування в воді не пройшов безслідно, і людина, знову ж таки, вже медики констатували, що людина померла. Такі випадки, на жаль, все частішають. Рибаки, ми проводимо регулярні рейди, проводимо відпрацювання на водоймах, приїжджаємо, попереджаємо, даємо якісь листівки, але кожен нас думає, що лихо може трапитися з будь-ким, тільки не з ним. Але це рибаки, правильно? Мене дивує, що це не діти. Діти навіть розуміють, що не треба йти на кригу. Це йдуть дорослі чоловіки, рибаки, які піддають ризику своє життя. Це правильно? Це ж рибалки. Звичайно, останнє загиблому було 63 роки. Тобто це дорослі, свідомі люди. Це за собою тягне, мені здається, це така комплексна проблема, оскільки зараз я розумію, що створюється ОТГ, багато водойм є без якогось певного балансу утримувача, який би коригував, були б якісь рятувальники, люди, які би сторожі чи тому подібні речі. Правильно я розумію? Тобто це десь якісь далекі озера, які нікому не привладні. Чи не завжди так? Ви абсолютно праві, що перш за все потрібно шукати коріння вирішення цієї проблеми більш глибоко, не просто в правилах там безпечної поведінки чи в якихось заходах профілактичних безпосередньо вже на озері. Перш за все потрібно для себе з'ясувати, кожен водний об'єкт мав би мати власника або відповідального балансоутримувача чи орендаря.
Департамент екології Львівської обласної державної адміністрації регулярно проводить конкурси, де віддаються в оренду водні об'єкти. Тобто з'являється людина чи підприємство, яке бере водний об'єкт з якоюсь метою в оренду. Якщо він бере її з метою рекреації, значить він повинен забезпечити заходи для безпечного відпочинку людей там, незалежно чи це влітку, чи це зимою. Якщо відповідальний власник, він відповідно ж організовує там наявність рятувального поста, організовує там наявність мінімальних засобів для рятування людей на воді, людина відповідально до того відноситься. Якщо він використовує там з технічною метою, значить він повинен забезпечити такі умови, щоб це озеро в цьому водному об'єкті люди не приходили там, не купалися, коли їм хочеться, не використовували з іншою ціллю. Маємо сподівання великі на зараз створені територіальні громади. Кожен керівник громади, розуміючи, що ресурс на його території – це земля, в тому числі і водні об'єкти, водні плеси, які розташовані на території, він буде розуміти, думати про наповнення бюджету свого. І таких водних об'єктів, які є безгосподарними, які на балансі селищної ради не використовуються ніким, буде менше. Ми маємо на це великі сподівання. Відповідно до даних управління водного господарства в області розташовано до 3000 водних об'єктів. Тобто озер нас багато є. Але ті, які експлуатуються правильно, які мають свого власника і за якими доглядають, не так багато. В тому числі, скажімо, в літній період, якщо ви слідкуєте за нашими там передачами, нашими прес-релізами, водних озер, які використовуються для купання, по області не більше 20. А купаються всіх? А купаються в багатьох місцях і, на жаль, які це за собою тягне неприємні наслідки. Хотілося б звернутися до мешканців, які все-таки виходять, вирішили там пройтись, прогулятися по льоду чи побачити природу на річці. Перш за все, щоб розуміти, лід є дуже підступним, і ви не можете визначити, не маючи спеціальних приладів, його товщину. Паличкою там постукали, ногою постукали, не проваляється, можна йти. В жодному разі ногою це не можна робити, люди це роблять. Якщо є можливість, там, як рибаки роблять лунки, то лід вважається безпечним для того, щоб по ньому ходити не менше 7 см. Візуально його можна важко оприділити, скажімо, він найбільш твердий лід, найбільш безпечний лід – це лід там, зеленокуватого голубого кольору, прозорий лід. Він тоді достатньо товщини. Той лід, який ми зараз бачимо, якщо він там зверху з кришкою такою, снігом, він не є безпечним, тому що сніг, який налягає зверху, він не дає можливості льоду утворюватися товстішим. Небезпечний є лід, який є на річках, тому що течія підмиває знизу лід. Він ззовні може виглядати гарно, але він в деяких місцях, де проходить течія, відповідно може бути тонший. Небезпечні є водні об'єкти, які знаходяться поруч з підприємствами. Буває викиди різних речовин в воду, теплої води, скидання, там, особливо на електростанції, які впливають на те, що лід просто-напросто втрачає свої властивості. Але тут, мені здається, варто наголосити на тому, щоб люди були трішки обережнішими. Тобто ми зрозуміємо, що ти, коли йдеш на рибалку, ти ясно, що щось маєш чимось там підкріпитися, якийсь глінтвейн взяти, чи якийсь алкогольний напій, аби зігрітися правильно. Я розумію прекрасно, що коли ти йдеш на рибалку, потрібно одягати той ж самий жилет зі свистком, якщо в разі чогось. Але цього не дотримуються. І люди, мені здається, про це знають. Це не те, що це якийсь новизна якась, що мені потрібно йти на лід жилетом. Правильно я розумію? Мушу сказати, що наші колеги з рятувальної служби на воді цього року визначають, що людей, які одягають жилети, хоча б ті оранжевого кольору, такого, їх помаранчевого кольору їх значно стало більше. Ось. То люди почали про це думати, хоча б, що їх можна було побачити. Але потрібно вживати якихось елементарних речей. Це мати з собою якийсь саморобний жилет, навіть з простих пластикових пляшок. Не треба шукати, десь купувати. Кілька пластикових пляшок, якщо вони будуть там якимось чином там шиті чи стягнуті, які будуть біля тебе, можуть врятувати твоє життя. Кусок мотузки, який є поруч, чи має твій товариш, який з тобою вийшов на рибалку, може врятувати тобі життя. Будь-яка дерев'яна дошка, рейка, яка збільшує площу навантаження на лід, може коштувати тобі твого здоров'я. Тобто ці речі, якщо ви йдете на рибалку, потрібно про них думати. Обов'язково не можете самому, потрібно йти з кимось колегою, з товаришем, який може надати першу допомогу або викликати допомогу. Обов'язково розуміти елементарні правила, як надавати цю допомогу на льоді. Тобто не можна вставати, не можна бігти, потрібно відразу лягти на лід, повзти до потерпілого, збільшивши площу навантаження тіла на льод, для того, щоб не провалитися самому. І ні в якому разі не підповзати до краю ополонки, тому що також можна опинитися в воді. Зняти з себе шарф, ремінь, кінець кінцем одяг. Я це зі школи пам'ятаю. Тобто такі елементарні речі, про які нас колись в школі розповідали, нас вчили, вони рятують життя.
І якщо з тим стикаєшся постійно, розумієш, що це потрібно. А люди, які, скажімо, звикли до безпеки і переконані, що з кимось може трапитися тільки не зі мною, на це, на жаль, не реагують. І в результаті цього маємо таку страшну статистику. Поговоримо також про те, як от ми йдемо купляти нову будову зараз, так? На що звернути увагу? Можливо, якісь пожежні. Ну, ми ж не зайдемо в документацію, ми ж не розуміємось правильно. На що звернути увагу при виборі житла в новобудові? З приводу пожежної безпеки. Ну, це питання дуже широке. Дуже широке. Скажімо так, воно потребує десь там, напевно, окремого обговорення з залученням фахівців всіх напрямків. Але мешканці житлового будинку повинні розуміти, що відповідальність за їхнє житло, відповідальність за безпеку їхнє лежить перш за все на них. Тому що вони отримали власність, певні квадратні метри. Відповідним чином, якщо створено якісне об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, ОСББ, якщо і керівник цього ОСББ відповідально до цього відноситься, чи управляюча компанія, яка бере цей будинок на баланс, є відповідальними, є великий шанс, що цей будинок буде далі експлуатуватися в безпечному середовищі. Серед найбільш проблемних заходів, на які треба звертати увагу, напевно, з точки зору пожежної безпеки, потрібно розуміти для себе, перш за все, якщо ти живеш в висотному будинку, в випадку необхідності евакуації тебе, яким чином зможе під'їхати спеціальна техніка до цього будинку. Ми маємо неодноразові випадки, коли бачили в Ютубі дуже багато є кліпів, коли приїжджає пожежний автомобіль, горить квартира, весь двір запаркований, проїхати ніяким чином неможливо, люди бачать, треба когось рятувати, проїхати машина технічно неможливо. Ви зрозумієте, що спеціальна техніка, автодрабини, колінчики, автопідйомники самі по собі мають велику довжину, але їхні опори, які повинні їх зафіксувати, вони ще в сторону виступають. Тобто ще збільшено кілька метрів площі, яка потрібна їм для того, щоб встати, для того, щоб провести евакуацію людей з верхніх поверхів. В яких випадках ця евакуація може бути потрібна? В випадку, якщо виникла пожежа на нижчих поверхах, людина вибігла з квартири, чи пожежа в ліфті, тобто коли дим потрапляє в сходову клітину. Є різні види сходових клітин, є незадимляємі сходові клітини, є сходові клітини, які йдуть по повітряній зоні ззовні житлового будинку. Але старі будинки, багато будинків, які є, скажімо так, це загальна сходова клітка, двері, які мали бути безщільними, там, де закривати там, проходи по коридорах, вони не мають ущільнення, не мають дотягувачів, і дим потрапляє в сходову клітку. Відповідним чином він відразу наповнює весь будинок. Тобто люди з верхніх поверхів, які захоче вийти з квартири, він відкриє, попаде в димне середовище, він закриє за двері і буде там в тій квартирі знаходитися. От тоді потрібна евакуація тих людей. Для того є державні будівельні норми, які вимагають, щоб мало як другий евакуаційний вихід міг використовуватися, скажімо, балкон. Є місцеві стінники на балконі. Ми часто колись з них ставили там холодильники, якісь різні тумбочки. Це має бути простінок шириною 1,20 м, де людина може сховатися. Якщо навіть полум'я в квартирі, щоб тебе полум'я не зачепило і тебе зніме з балкону. Повернемось до питання, на яке ми звертаємо увагу при купівлі квартири. Якщо є можливість під'їзду спецтехніки на вулиці, а якщо ми розуміємо, що там внизу парковка під будинком, ми розуміємо, що дороги там немає, чи та дорога буде використовуватися як газон, чи вона не обладнана відповідним чином, там, не замощена, то ви розумієте, що вам допомогти, як ми хотіли. Ми, звичайно, будуть хлопці працювати, будуть ризикуючи своїм життям йти іншими способами, але тим не менше це житло буде небезпечним. Є проблема експлуатації житла, є проблема тих самих захаращених дворів автомобілями запаркованими. Які ця проблема вирішується, знову ж таки, адекватними, відповідальними керівниками ОСББ, які є державні норми, є правила паркування, є різні служби, які займаються евакуацією транспорту. Тобто це технічно це зробити можна, тут двір очистити можна. Я розумію, що говорять, а де ті машини паркувати? Ну, для того, то питання більш глобальне, стосовно паркінгів міста Львова, то виходить за межі компетенції ДСНС. Але один з напрямків, які, скажімо, як покращити свою безпеку, це утримувати вільними двори, вільними проїзди в двори, для того, щоб спеціальна техніка могла під'їхати. Я тут навіть задумався, дійсно, в мене зараз все ж запарковано, але є маленький клаптик городу Баби Тані, де ви припаркувались машину в разі чогось, на якій точки не їхали. Має, по-перше, під'їхати до цього клаптику, по-інакшому на ґрунтовому покритті драбина пожежна не встане. Вона просто лапи не матимуть можливість бати опору. Ви ж розумієте, величезна висота. У нас є зараз 50-метрова драбина, тут вона шалені навантажені. Воно має мати тверду опору під собою. І ніхто не буде ризикувати, що ця драбина разом з людьми впала. Тобто потрібне тверде покриття. Гаразд. Газові котли також зараз ставлять в новобудовах, правильно я розумію? В новобудовах також зараз дозволено там, до 10 поверхів монтувати індивідуальне газове обладнання.
Знову ж таки, обов'язкова вимога, то, що я говорив, наявність газоаналізаторів і провітрювачів. Наскільки це норми газопостачання, норми, державні будівельні норми, якими користуються спеціальні служби, які займаються обслуговуванням газообладнання. Правильно, це сходове. Ми маємо перевірити. Ми, заходячи на будову, ми маємо розуміти, що є сходова клітка, правильно, де ми можемо вона є, окей. Можна там відкрити вікна, правильно, на поверсі, десь між поверхами, чи є балкончики. Правильно, це також грає важливу роль, я так собі задумався. Зазвичай, коли висотні будинки будуються, і проєктуються два евакуаційних виходи. Двоє сходів, одні, які можуть люди часто користуються, інші сходи, які можуть використовуватися для евакуації. Це в новобудовах. Якщо такого немає, я б радив проконсультуватися з фахівцями нашими. У нас є консультаційний центр головного управління, можна звертатися до наших колег, і я переконаний, що вам відразу надуть допомогу і підкажуть, як воно повинно було бути. Є питання відповідальності будівельників, що стосовно вогнестійкості будівельних матеріалів, які використовуються. Тобто є питання там утеплення тих будинків, є питання використання декоративних елементів, які використовуються в квартирах. Є питання пожежно-сповіщувачі сигналізації пожежної. Дуже часто, заїжджаючи на новобудову, люди бачать провід, висить якийсь датчик в коридорі, він висить. А люди починають робити ремонт, їм не цікаво, що він там їм не вписується, скажімо, в інтер'єр, вони його відрізають, вони його десь там переставляють, замуровують, роблять там інші зміни, не розуміючи того, що вони себе позбавляють елементарних умов безпеки. Є проблема широкого характеру, такі як системи димовидалення в висотних житлових будинках. Системи димовидалення – це спеціальне обладнання, яке облаштовується на верхніх поверхах. В випадку виникнення пожежі, дим, який потрапляє в коридор, він включається в автоматичну систему, яка створює, розріджує повітря, створює низький тиск в системі коридорів і витягує той дим назовні. В новобудовах такі системи димовидалення відповідно до норм повинні бути, якщо відповідальність забудовник. Якщо забудовник вирішив зекономити кошти на тих чи інших безпекових системах, він продав дешевше житло, люди шукають житло, яке подешевше, відповідним чином не самі себе і свою сім'ю наражають на небезпеку. Нас у Львові працювала до останніх кілька років програма по ремонту існуючих систем димовидалення. Тобто навіть міський бюджет передбачав певні кошти для того, ті системи відновлювалися, але однак після їх відновлення їх на баланс, тому що це потребує постійного обслуговування. ОСББ чи відповідальні компанії обслуговуючі не брали. І ті системи, знову ж таки, за певний період часу можуть вийти з ладу. Тобто це потребує системного постійного підходу. Є система автоматики в паркінгах підземних, це є сигналізація пожежогасіння автомобілів. Тобто автомобіль, який один загорівся, щоб не створити пожежу, не перекинувся вогонь на інші автомобілі, не знищити повністю паркінг. І для того і монтують система пожежогасіння в паркінгу. Знову ж таки, люди, які не фахові, вони не можуть, скажімо, відразу це зрозуміти, що це таке. Але я раджу звертатися до наших колег, в службу ДСНС. До мене можете звернутися в будь-який час. Ми готові надати допомогу і підказати, як на що звернути увагу. Тобто, перш за все, це відповідальність посудової особи, керівника ОСББ, який експлуатує будинок, або управляючої компанії. Він повинен ці системи прийняти в належному стані, зрозуміти, що вони справні, що вони працюють, відповідним чином подальше підтримувати їх експлуатацію. Скажімо так, за кордоном, наскільки є така практика, коли приймає власник житла, в експлуатацію він викликає до себе кількох членів там, комісії. Це забудовник, це проєктант, це представник підприємства, який монтував системи. Включає димовий апарат і фіксують можливість на спрацювання тих чи інших систем. Це дає можливість пересвідчити, що ці системи дієві і є можливість ними скористатися в випадку виникнення пожежі. Тепер поговоримо також ще про сезонні проблеми ДСНСників, так? Вашу роботу сезону – це гори. Правильно? Оскільки зараз час для лиж, і ми розуміємо, що деколи лижники можуть також десь загубитися чи навіть травмуватися. Яка ситуація цьогоріч? Цьогоріч ви бачили вже в засобах масової інформації. Є випадки, коли наші хлопці здійснюють пошукові роботи, шукають людей, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям. Я рахую, так багатьох в більшості випадків це, перш за все, безвідповідальність тих молодих людей, тих людей, які вважають, що вони готові до випробування зимою, снігом, горами, лісом. Але однак гори так просто не пробачають, і відповідним чином ця проблема, ви знаєте, що останній випадок хлопчина, який був, зараз з обмороженням перебуває, там загроза ампутації пальців і відповідно покалічення все життя. На гірськолижних курортах, відповідно до вимог законодавства, чергують рятувальні служби.
на Сульові теж наші постої, де рятувальники. Якщо власник курорту, власник гірськолижного витягу, відповідальна особа, який переживає, дбає про безпеку, він заключає договір з нашою службою або отримує в себе рятувальний пост з професійними рятувальниками, які мають можливість надати допомогу людині, яка впала, зламала собі щось, спустити її згори донизу, тобто надати першу допомогу. Тому я б радив всім, хто приїжджає на будь-який гірськолижний спуск, поцікавитися власників, там, хто на місці знаходиться, чи є у вас рятувальники, де вони знаходяться, який їх телефон, куди їм телефонувати. Чому? Тому що, маючи травму, самостійно спуститися згори неможливо практично, розумієте. Для того мають бути спеціально підготовлені, навчені люди. Наші підрозділи забезпечені технікою. Хлопці мають автомобілі, мають снігоходи, і в випадку виникнення будь-якої проблеми в будь-якому районі, навіть там, де не обслуговують, вони виїжджають, гірничі рятувальна служба наша і надає людям допомогу в цьому плані. Але перш за все, кажуться, люди повинні завжди думати, якщо ти йдеш в похід, будь ласка, зареєструйся в рятувальній службі, підійди і скажи, що я відправляюся таким маршрутом туди, для того, щоб тебе могли пізніше шукати і знайти. Якщо ти збираєшся кататися, поцікався для себе, де є медичний пункт, які телефони рятувальників, як, де можна кататися. Для того є певні вимоги, скажімо, до гірськолижних трас безпосередньо. Підготуються паспорти трас, готуються певні вимоги до безпеки на тих трасах. Тобто є цілий ряд нормативних документів, які ставлять вимоги до тої чи іншої траси лижної. Відповідальний власник про це дбає. Наша служба завжди готова до реагування і дати допомогу будь-який час, будь-коли. Створились нові ОТГ. Я хотів дізнатися, як відбувається там комунікація, чи там є підрозділ ДСНС, чи ви туди просто їдете, чи, можливо, вони передбачають якісь певні кошти на послуги. Пане Олеже, це, знову ж таки, питання, напевно, окремої передачі, яка потребувала би запрошення представників територіальних громад. Чому? Тому що створилися більше 70 громад в області, які багато з них стали головами обрані вперше і не розуміють до кінця всіх повноважень і відповідальності, яка покладається на керівника органу місцевого самоврядування. Окрім там величезної кількості питань і соціального характеру, питання безпеки є першочерговими. Однак про них згадують лише тоді, коли трапляється якась біда. Тобто це величезний спектр питань, які ми зараз кожного дня на цьому даному напрямку працюємо. Наші колеги постійно контактують з керівниками ОТГ, постійно йдуть робочі зустрічі з ними. Перше, що ми зараз вирішуємо, стараємось максимально прикласти зусиль до того, це створення нових і забезпечення можливості функціонування існуючих місцевих пожежних команд. Що це таке? Це, якщо бачите приклад Європи, зокрема Польща до нас найближча, практично в кожному населеному пункті є добровольці, охотники, охотнича страж пожежна. Служити в цих підрозділах для людей – величезна честь. Люди не отримують кошти за те, що вони там служать. Тобто він лікар, він священник особисто, я бачив священник, який на службі Божій, отримав на педжер-сигнал, він піднімав рясу і біг туди, сідав на велосипед, їхав частину, тому що десь є потребують їхньої допомоги. Тобто в кожному населеному пункті є такі осередки безпеки, осередки, де збираються люди, щоб навіть випити якогось там слабоалкогольного напою. Тобто це місця, де люди відпочивають. В нас, на жаль, добровільна система добровільної пожежної охорони не так розповсюджена, тому що є певні вимоги. Напевно, пройти певний час, коли люди розуміють, що є держава, яка має тебе забезпечити всім. Однак, якщо пожежний рятувальний підрозділ знаходиться на великій відстані від твого житла, і ми розуміємо, що він приїде туди, особливо взимку, чи коли погана погода, за півгодини там не буде вже що рятувати. А проблема, щоб був в кожному населеному пункті такий автомобіль, були люди, які готові рятувати, це відповідальність голів територіальних громад. Головне управління на сьогоднішній день готове допомагати. Ми передаємо старі автомобілі, які в нас є в нормальному стані, вони можуть виконувати свої функції. Безкоштовно їм передаємо на утримання. Їхні запитання – це забезпечити приміщення, які б обігрівали, щоб зимою не втратити автомобіль, і тих мінімальних кілька людей, які будуть там чергувати. Крім цього, є багато інших питань. Це створення резервних фондів, це утримання захисних споруд, які розташовані на території громад. Це зараз зимовий період. Актуально це прохід льодоходу. Скажімо, потрібно зараз заключати договори територіальним громадам, в кого на території є річки, з спеціальним підрозділом ДСНС, який здійснює підрив льоду на льоду. Підрив льоду. Тут це такий цікавий захід, коли річка замерзає, пізніше починається підйом рівня води, цей лід створює затор, вода виходить з берегів і затоплює навколишні будинки. Маємо просто повінь таку
позачергово для того, щоб лід не тримав, їх спеціально проводяться підприємства по його підриву. Тобто, це на таку зараз цей період треба вже працювати в тому напрямку. Але багато керівників не розуміють всіх питань, які в них покладено відповідальність, будучи головою ОТГ. Але в даному напрямку ми максимально працюємо, стараємося з ним максимально комунікувати і постійно надавати допомогу як всіх напрямках, яких дозволяє нам законодавство, скажімо так. Що ж, я дякую вам. Сьогодні на зустрічах був Олег Горіховський, начальник відділу техногенної безпеки, управління запобігання надзвичайних ситуацій, головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. Дякую вам. Дякую вам. Привіт! Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку. Якщо ні, постав дизлайк. І я чекаю на твій коментар після побаченого. Також підпишись на наш канал та наші соціальні мережі. І постав дзвіночок, аби точно не пропустити нових відео.